Передмістя Києва активно забудовується, з'являються нові житлові комплекси, а з ними і інфраструктурні зміни. І перше, з чим стикаються молоді родини – брак дитячих садочків та шкіл. В селі Крюківщина справді це дуже велика проблема, тому що у нас один державний садочок і одна державна школа. Школа у нас передбачена на 784 місця шкільних, але на сьогоднішній день навчається більше 1500 діток. Тож звести житловий масив і продумати відразу інфраструктурні об'єкти вирішили у Парадайз Авеню, що у Крюковщині. Оскільки ЖК «Парадайз Авеню» планує будівництво школи на 1000 місць, гарну 4-поверхову школу, я думаю, всі жителі будуть тільки вдячні даному ЖК, тому що це глобально вирішить цю проблему. При виборі житла дуже важливим фактором, на мій погляд, є інфраструктура. Гральні майданчики, зони активного відпочинку, зони заняття спортом. Тож представники житлового комплексу вірять, що поява нових інфраструктурних об'єктів відіграє позитивну роль у розвитку громади та стане осередком комфортного життя.